В Ізраїлі стартував музичний конкурс «Євробачення» 2019 року, на якому рівно 10 років тому з піснею «Fairy Tale» переміг Олександр Рибак. З цієї нагоди музикант представив нову пісню «I'm Still Here», а також кліп на неї. «I'm Still Here» – це балада, яку я присвятив усім моїм вірним шанувальникам, які підтримували мене усі 10 років з моменту перемоги, зазначив Рибак. Зазначимо й ми, що «I'm Still Here» вже відома слухачам, вона була написана Олександром Рибаком кілька років тому і вперше була виконана на національному відборі Мальти на конкурс «Євробачення» 2014 року. В основі нового відео Олександра Рибака справжня лав-сторі. Головною родзинкою проекції стали романтичні кадри з життя закоханої пари. Артист і героїня кліпу гуляють, співають, дуріють, переодягаючись у костюми різних персонажів. Подорожують, навіть відзначають день народження разом.